5 годин 30 хвилин. Я сьогодні раненько встала, такий підйом у мене. Ну, ви знаєте, темно, рано. Бажаю всім гарного недільного дня. А у Сима сніданок. Друзі, 29 березня. Приємно з вами зустрітися. Щойно на Новій пошті забрала своє замовлення і поспішаю додому радуватися. Зараз детально вам все покажу. Всім привіт уже з дому. Друзі, сьогодні такий день, неділя, вихідний, і в мене день тюленя. Я зараз планую зняти відео, лягти на диван і дивитися ютубчик. Я вирішила собі зробити лінивий день. І от, друзі, сьогодні ж перевели годинник на годину вперед. Виявляється, що у нас переводять годинник на літній зимовий час з 1981 року. Уявіть собі, що це роблять багато країн Європи, це не тільки ми. І якщо Україна відмовиться, наприклад, від цього тренду, то ми будемо майже єдині, чи не єдині в Європі, хто відмовиться від переводу стрілок. Ви знаєте, що в Верховній Раді був закон, Зеленський його не підписав, ну і в результаті переводимо стрілки. Так я сьогодні слухала, що говорять лікарі з цього приводу, що це дуже некорисно для організму, особливо у тих людей, у яких є серцево-судинні захворювання, гіпертонія. Ну і знаєте, я по тих минулих роках завжди пам'ятаю, що завжди погане самопочуття. Виявляється, лікарі говорять, що 2-3 тижні треба на адаптацію до цього часу літнього. Оце до переводу стрілок, що організм просинається в певний час, а тепер йому треба перебудовуватись. Так от адаптація 2-3 тижні. І людина може погано себе почувати протягом 2-3 тижнів. Це нам таке роблять, друзі. Називається «Життя на виживанні». І це роками було, роками. Особливо небезпечно для людей, які рано встають і які рано починають роботу свою. Водії транспорту, лікарі, вчителі та інші верства населення. Тобто це небезпечно для здоров'я. От таке, друзі. Але в мене є і гарна новина. Гарна новина – це те, що сьогодні ж на Новій пошті забрала заказ. Навіть в коробці. Ага. Ну, ось мій Хартов, а ось цей Хартов і сережки. Сережки. Звичайно, беру. Друзі, це насправді, я вже принесла додому, насправді це подарунок для Маріани. У неї скоро буде день народження. Я вирішила замовити, я місяць чекала замовлення, тому що вони виготовляють на замовлення. З цією фірмою я працюю вже давно, це 4-ті прикраси, 4-та річ, яку я у них замовляю. Ось подивіться, бачите? Вам відомий цей мій набір, ви його часто бачите, це улюблений мій набір з жовтим каменем. Проба дуже хороша, 925 проба.
Зараз буде розпакування. Ось. Дивіться, все збірками. Зараз буду розпаковувати, вам все показувати, тому що це не собі, а це Маріані. І мені дуже приємно. Під її каштановий колір волосся це буде просто бомбезно, друзі. Ось такий камінь. Містик називається камінь. Ось. Зараз буде примірка. Так. Зрізаю цю ниточку, як то кажуть, в прямому ефірі. Зараз записую в годину дня і буду виставляти вам відео. Ой, прелість, як же це воно гарно. Ви бачите? Краса. Так, тепер будемо приміряти. Знімаю свою красу. Так. Ви знаєте, що султаніт я підбирала під оцей варіант. Ось мої, ось Мар'янини. Ось вони ідентичні абсолютно. Примірочка зараз буде. Вау! Бачите? Так. Треба мої вже підчистити. Я спеціальним методом чищу своє срібло. Воно в мене завжди сяє. Так. Волосся пофарбоване. Так. Ось мій комплект. Ага. І ось мій комплект. Зараз ще колечко. 18 розмір. Поки що буде носити на середньому пальчику, а потім переплигне на такий розмір. Ось. Все як положено. Угу. Хоп. Міняю. Бачите, який камінь містик? Зелений переходить у фіолетовий. Ну, це просто пісня. Бачите? Ось такий подаруночок ми зробили Маріані. Друзі, так, срібло зараз подорожчало. Це я вам говорю із свого досвіду сьогоднішнього дня. Так що повертаю своє. Ось так. Круто. О, Москіно. Москіно в Єві. Ціна 3119. А ці рожеві 2399. Угу. Будь ласка, Versace 1899. А ці 2849. Versace. Dolce Gabbana. Голубі у мене були, щось я їх не хочу. Вони зараз ось в таку ціну. Знижечки, да? Dolce Gabbana сірі, чорні. Ось така ціна. Ну, нормальна ціна, друзі. Да, можна зекономити на чомусь, щось десь не купити. А от 299 Versace пробничок. Ну, не знаю, вартує це купувати пробничок чи ні. Так, коли можна тест взяти і знати, що тебе, в принципі,
чекає. Ну, всякий. Сегмент дешевих, будь ласка, дешеві. Тобто в Єві є все, як то кажуть, друзі. Ось. Цікаво порівняти з брокардом, які там ціни. Дивимося далі. Показую ціни. Ну і далі пішов дешевий сегмент. До речі, дівчата розповідають, що серед дешевих можна гарний взяти аромат. От, так що, ну, Єва, можна подивитися, да, і вибирати. Ой, Боже, що це? Що це? Якось не дуже. Ромби якісь. А це що? Окуляри сонячних дівчат. Я ж кажу, під лицу все к лицу. Навіть окуляри сонячних дівчат, і то на мені вони не смішно виглядають. Хо-хо. Бренд. На мені вони не дивляться як дешеві, да? Зовнішність людини определяє товар. Ще із таких, знаєте, життєвих новин – це те, що вимкнули опалення. 3 дні тому вимкнули опалення, але на кухні в мене зараз 22 градуси тепла. Батареї холодні, а вмикнули гарячу воду. Так що є плюси з цього всього, що гаряча вода у нас тепер. Друзі, сьогодні не планую ніяких прогулянок. Просто таке дівчаче у нас з вами сьогодні відео. А що, треба порадіти життю. Завтра вже робочий день, канікули завершені. Канікули завершені, і завтра починаються трудові будні. Ось так. Пишіть, які у вас новини, що у вас, який настрій, які у вас емоції викликає ця весна. Ви знаєте, ми вчора з Колею, що це були в торгівельному центрі «Проспект», і ви там такі цікаві коментарі написали, що Аріна схожа на попелюшку, а Коля схожий на принца, який приміряє на ніжку попелюшки взуття. Дякую за асоціації, це було цікаво читати. До речі, друзі, зараз якийсь новий у Ютуба тренд. Нова мулька, фішка. Значить, це ж не секрет, що кожен блогер деяких своїх коментаторів блокує. І от є такий аккаунт «Русские вперед». Я заблокувала цей аккаунт. Такі гадості пише. І саме цікаве, що Ютуб дає почитати, там, де дзвіночок натискаєш в творчій студії на коментарі. І воно висвічується, не весь коментар, а пару слів. І такі гадості знову пише. І Ютуб, ясно, що заблокована людина, то не поширює, але показує блогеру, що коментар прийшов на канал. Ось так. Раніше такого не було, до речі. Раніше не було, тепер я бачу цю мульку. Тепер Єлена Кондратова. Теж заблокована мною за такі подвиги всякі на Ютубі. І теж пише коментар: «Хватить жрать», а далі я не можу прочитати, тому що заблоковано. Ютуб дає тільки пару слів перших. Ти можеш прочитати. «Хватить жрать». Друзі, я про тему похудіння
уже знімала ролик, у мене є такий ролик на моєму каналі, але я ще раз хочу вам сказати, бути статною жінкою і бути, як мені пише там одна жирна і так далі, це дві різні речі. Розумієте? Статна жінка або дуже велика жінка. Друзі, а ви не спробували в своєму житті дивитися на душу людини? Не на її зовнішність, а на душу людини. Я окремо зніму відео про озімпіки, шміки, наскільки зараз це шкідливо. Вчені вже зробили перші маркери, проби цього оземпіка, як він впливає на людину, на організм. Ви нікуди не дінете посткліматичні ваші проблеми, тому що клімакс дає для жінки, що він дає організму? Ти повнієш. Ну це так працюють гормони, це ж не придумала Аріна. Подивіться цікавих лікарів, що вони говорять на Ютубі. Подивіться. І ви зрозумієте природу повноти жінки після 60 років. А то пишуть таке, наче ви топ-моделі. Так я хочу сказати, що мій канал не для топ-моделей. Тут інші цінності. Розумієте? Тримати себе в їжових рукавицях, нічого не їсти, не споживати навіть обмаль вуглеводів я не буду. Розумієте? Є різний підход до цього всього. Я знаю багато прикладів навколо мене людей, які себе тримали в їжових рукавицях. Вони вже всі в могилі. Да простит меня Господь за такий реальний підхід до цього, да? За реалії. Я вам їх озвучую. Це із того, що я бачу в навколишньому житті. Люди, які мене оточували. До чого це призводить? Жорсткі дієти, озімпіки ті ж самі. Да? Друзі, це можна говорити дуже-дуже довго. І для цього треба підняти деякі матеріали, щоб вам цитувати, розказувати. Я обов'язково це зроблю. Буде таке відео в мене на каналі. Це для охочих схуднути будь-якою ціною. І це ж для здоров'я шкідливо, щоб ви розуміли. Це не є корисно для здоров'я. Особливо різке, отаке, знаєте, похудіння. Потім проблеми зі шкірою обличчя, з обвісшим тілом. Хочете такі наслідки, будь ласка. Я себе почуваю комфортно поки що в моєму тілі. І не треба писати дурниці. Скажімо так, я на вас не ображаюсь. Єдине, що я хочу, щоб ви зрозуміли, що канал мій не для тих, хто веде такий спосіб життя, що себе постійно тримаєте отак от в кулаку, в їжових рукавицях. Я цього не роблю і по житті не робила. У мене були, і я вам скажу, ще проведу такі паралелі по жіночому здоров'ю. У мене були легкі пологи перші і другі легкі пологи в мене були. У мене не було під час пологів ускладнень, і у мене не було ніяких нюансів з народженням дітей. Той, хто постійно худіє, доводить свій, знаєте, тазобідрений сустав і взагалі свій таз до певних розмірів, у того завжди проблемні пологи, як правило, кесарів розтин і т.д. і т.п. І все, що витікає. Є виключення, але в основному це так. От. Так що, друзі, якщо ви хочете уколоти чи щось таке написати, як бачите, YouTube сам блокує вже таких коментаторів. Хоча інколи він щось і пропускає. Мар'яночка, тобі подобається цей красивий комплект? Так, дуже дякую. Чули? Ось так. Мар'яна принесла із сімейної пекарні щось. Так, розпаковочка. А, круасанчики. Зараз каву будемо пити з круасанчиками. І ще,
Морозиво. Морозиво дитина понаносила. Дивіться, Мар'яна любить. І я люблю таке морозиво. І десертики отакі. Це в сімейній пекарні, мабуть? Ну да. А де ще? Отак, бачите? А може і ні, може в сільпо. Я не в курсі, друзі. Так що зараз будемо наїдати фігуру. Я знаю, що багато моїх глядачів сьогодні мають домашній день. Я бажаю вам гарного домашнього дня, затишного, приємного, щоб неділя подарувала вам гарні емоції, справжній відпочинок для душі, для тіла. Все, па-па і до зустрічі на каналі.